Доброго дня, шановні восьмикласники. Сьогодні ви написали пробну контрольну роботу номер 2 з хімії. Сьогодні 6 травня, середа. Звертаю увагу, що підсумкову тестову роботу ми виконуємо з урахуванням вимог Міністерства освіти і науки України, які були оголошені виконуючою обов'язки міністра Любомирою Мандзій, а саме всі тестові, тематичні і контрольні онлайн-роботи повинні проводитися в обмежений час, який заздалегідь оголошується учням. Цей варіант тестової роботи є пробним. Ви виконували його в зручний для вас час. Я вам сьогодні надаю правильні відповіді з роз'ясненнями, щоб ви мали можливість побачити свої помилки, спланувати корекційні дії і зорієнтуватися в часі. Звертаю увагу, що на виконання контрольної роботи відведено 45 хвилин. Наша контрольна робота з хімії за другий семестр відбудеться 13 травня. Розпочнеться вона о 12 годині та завершиться о 12:45. За 5 хвилин до початку посилання на тестову роботу надсилається у відповідні групи Viber. Після завершення часу, відведеного для виконання тестової роботи, доступ до сторінки з тестовими завданнями та можливість заповнювати та відправляти форму припиняється. Учні, які 13 травня в зазначений час за поважними причинами не зможуть брати участь у підсумковому тестуванні разом зі всіма восьмикласниками нашої школи, повинні повідомити про це вчителя хімії до 12 травня. Для них буде запропонований інший час та інший формат атестації. Дізнатися про результати контрольної роботи можна буде, запитуючи вчителя, через особисті повідомлення у Вайбері. Незадоволені оцінкою учні мають право на корекцію досягнень. Вони зможуть після 13 травня перездати цю роботу, виконуючи додаткові завдання. Для учнів, які не мають належних умов для дистанційного навчання під час карантину, будуть запропоновані спеціальні умови для проходження атестації за результатами вивчення курсу хімії 8 класу. Переходимо до обговорення завдань. В першому завданні вам необхідно було вказати ряд речовин, в якому наведені тільки оксиди. Ось бачимо. Літера А – калій-2-сульфат, магній-оксид, ферум-3-оксид. Магній-сульфат є сіллю, тому А не вибираємо. Б – алюміній-2О3, сіліцій-О2, HNO3. Бачимо тут HNO3 – нітратна кислота. Б – не обираємо. В – SO2, SO3, CO2 – все це оксиди, тому ми ставимо відповідь В. Під літерою Г теж кальцію H2HD основа, луг, тому ми літеру Г не обираємо. Друге завдання. Позначте формулу, в якому нітроген виявляє валентність 3. Ось бачимо, під літерою А – NO, валентність нітрогену 2. Під літерою Б – N2O3, валентність нітрогену 3. Під літерою В – NO2. Валентність нітрогену 4. І під літерою Г N2O5 валентність нітрогена 5. Тому ми обираємо відповідь в нашому випадку Б. Переходимо до третього завдання. Вкажіть ряд, в якому наведено тільки оксигенвмісні кислоти. В сульфітна, фосфатна, силікатна. Всі ці кислоти є оксигенвмісні. Значить, обираємо літеру В. Ще раз нагадую вам формули цих кислот. Сульфітна – H2SO3. Фосфатна – H3PO4. Силікатна – H2SO3. Наступне завдання. Позначте формулу кальцій-сульфат. Ми бачимо тут формули кальцій-SO4 дважди. Такого не може бути. Кальцій-2СО4 такого теж не може бути. Кальцій-СО4 – це формула кальцій-сульфату. Обираємо літеру В в цьому завданні. Позначте назву основи.
калій хлорид, сіль, натрій гідроксид, основа, алюміній сульфат, сіль, магній оксид, оксид. Тому обираємо у даному випадку літеру Б. Натрій гідроксид, відповідь. Далі, шосте завдання. Позначте назву речовини, що має формулу H3PO4. Це ми знаємо з вами формула ортофосфатної кислоти. Обираємо літеру Г. Сьоме завдання. Позначте формули солей. А. H-хлор. Б. H2SO4. В. Натрій OH. Г. Калій хлор. Д. Натрій 2SO4. І є алюміній хлор 3. Нам відомо, що солі – це складні речовини, які складаються з катіону металу та аніону кислотного залишку. Тому в даному випадку це калій хлорид, натрій сульфат і алюміній хлорид. Восьме завдання. Позначте правильне твердження про кислоти. Всі кислоти містять у своєму складі оксиген. Ні. Є оксиген невмісні кислоти. Б. До складу молекули кислоти входить тільки один атом гідрогену. Ні. Існують і двохосновні, і трьохосновні кислоти. В. Більшість кислот використовують у вигляді розчинів. Так, дійсно, більшість кислот використовують у вигляді розчинів. Це так. В. Всі кислоти солодкі на смак. Це, звісно, неправильне твердження. Більш того, ми знаємо з вами, що в хімії нічого не можна пробувати на смак. Далі. Встановіть відповідність між назвою речовини та її хімічною формулою. Назва речовини: сульфатна кислота, сульфітна кислота, калій-силікат, калій-сульфат. Формули: калій-2SO3, H2SO4, калій-2SO4, калій-2-СіЛІЦМО3, H2SO3. Ось ми знаходимо, що сульфатна кислота – це Б. Ставимо цю відповідь. Друга – сульфітна кислота – це формула H2SO3. Ставимо літеру Д. Далі – калій-силікат – це калій-2-СіЛІЦМО3. Обираємо літеру Г. Калій-сульфат – знаходимо цю формулу у переліку. Це літера В. Далі. Визначити належність речовини до класу неорганічних сполук. Натрій 2SO3 – це сіль. Купрому H2HD – це основа. H2S – сульфідна кислота – це кислота. І алюміній 2O3 – це амфотерний оксид. Обираємо 1. Встановіть відповідність між класами речовини та її хімічною формулою. Перша – нерозчинна основа, друга – кислота, третя – кислотний оксид, четвертий сіль, п'ятий лук. І ми обираємо. Нерозчинна основа А, кислота H2SO4. Обираємо літеру Д. На першому місці, ви бачите, знаходиться гідроген, значить це кислота. Так, далі. Кислотний оксид шукаємо. Кислотний оксид хлор-2О7. Г, сіль. Знаходимо сіль. Калій-3PO4. Обираємо літеру В. Так, і п'яте лук. Це літій-OH. Літій-гідроксид. Обираємо літеру Б. Заповнили. Переходимо до наступного завдання. Оберіть продукти наступних реакцій. Ось перша реакція СО3 плюс магній OH дважди. Реагують основа і кислотний оксид. Утворюється сіль і вода. Яка сіль буде? Це, звісно, магній-сульфат. Обираємо магній-сульфат В. Друга реакція. Барій-хлор-2 плюс H2SO4. Реагує соль і кислота. Утворюється нова соль і нова кислота. У даному випадку барій-сульфат буде випадати в осад. Обираємо літеру Б. Третя реакція. Формула H3HD равно. Мова йде про розкладання основи при нагріванні, так? Тому продуктами реакції буде відповідний оксид та вода. Обираємо ферум 3
оксид ставимо літеру Г. Нарешті четверта реакція натрій 2О плюс H2O. Мова йде про взаємодію основних оксидів з водою з утворенням відповідних лугів. В даному випадку утворюється натрій гідроксид. Обираємо літеру А. Так, переходимо до наступного завдання. Які реактиви для цього перетворення вам знадобляться? Ось ви бачите, ми повинні здійснити наступну схему перетворення. Із сірки отримати сульфур-6-оксид. Потрібно обирати кисень. Окисник, який дає нам оксиди. Далі, як сульфур-6-оксиду отримати сульфатну кислоту? Це реакції кислотних оксидів з водою. Обираємо воду. Як сульфатної кислоти отримати кальцій сульфат? Потрібно обирати кальцій оксид. Основні оксиди реагують з кислотами, при цьому утворюється сіль і вода. Кальцій СО4. З нього отримати кальцій хлорид. Можна і хлоридну, і барій-хлорид, але в цих реакціях обов'язково потрібно, щоб одне з утворюючих речовин випадало в осад. Тому ми обираємо з вами не хлоридну кислоту, а барій-хлорид. Ось правильна відповідь на це завдання. Останнє завдання – задача розрахунки з рівненнями хімічних реакцій. Це, як ми кажемо, в одну дію виконується ця задача. Але я розписав для вас рішення цієї задачі у вигляді алгоритму. Шість кроків для того, щоб правильно розв'язувати цю завдачу. Розведена сульфатна кислота прореагувала із магнієм масою 4,8 грама. Обчислити масу утвореної солі і об'єм водню, що виділився за нормальних умов. Пишемо кратку умову задачі, вказуємо, що нам відомо, що потрібно знайти, і далі оформлюємо розв'язування цієї задачі. Перший етап, перший крок. Складаємо рівняння хімічної реакції. Магній плюс H2SO4 равно магній SO4 плюс H2. Далі. Розписуємо над формулами дані, що відомо, що знайти. Ось ми пишемо. Над магнієм 4,8 грама, над магній сульфатом х грамів, над воднім Y літрів. Ось нам ця запись показує, що нам відомо, що потрібно знайти. Третій крок. Вписуємо під формулами кількісне співвідношення реагуючого магнію та солі і водню, що утворюється. Ось ми розписуємо. Бачимо по рівненню реакції 1 моль магнії, 1 моль магнії сульфату, 1 моль водню. Четвертий крок. Переводимо кількісні показники магнію та магнії сульфату в грами, а водню в літри. Ось ми це зробили. Користуємось періодичною таблицею хімічних елементів Дмитра Менделєєва. Ось 1 моль магнію 24 грама, 1 моль магнії сульфату 24 плюс 32 плюс 16 помножити на 4. Маємо 120 грамів, і за законом Авогадро 1 моль будь-якого газу має об'єм 22,4 літру. Далі складаємо пропорції та здійснюємо розрахунки. Перша пропорція, друга пропорція і останній крок – записуємо відповідь. В реакції сульфатної кислоти з магнієм масою 4,8 утворюється 24 грама солі і 4,48 літрів водню. І нам залишилось обрати правильну відповідь в нашій тестовій роботі. Це от, ось тут ми повинні натиснути для того, щоб правильно все зробити. Я зазвичай раджу перевірити ще раз все, що ви зробили, для того, щоб не було помилок. Якщо ви впевнені в тому, що ви все правильно зробили, ви натискаєте на дислати. А ще в самому початку обов'язково ви повинні прописати
ваше ім'я та прізвище. Оце така робота, аналогічна робота буде 13 травня. Ми пишемо з вами. Ще раз нагадую, це буде відбуватися з 12 до 12.45 за київським часом. Посилання на сторінку з тестовою роботою я надішлю вайбер групи за 5 хвилин до початку нашої роботи. Ось, ну, дуже дякую вам за те, що ви приймали участь в пробній контрольній роботі. Обов'язково здійсніть самоаналіз, побачте, де ви мали помилки, сплануйте корекційні дії, готуйтесь ще, час є для того, щоб якісно написати цю відповідальну, цю дуже важливу тестову роботу за результатами вивчення теми «Основні класи неорганічних сполук». Та отримуйте тільки гарні оцінки за цю роботу, тому що саме ці оцінки будуть в значній мірі впливати на тематичну і семестрову оцінку з хімії. На цьому я завершую нашу роботу. На все добре. До побачення.